І в ці хвилини на Майдані працює наш кореспондент Борис Сачалко. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, які новини серед місця і чим живе зараз Майдан? Добрий вечір, Віто. Насправді, люди сьогодні на Майдані Незалежності дещо менше, ніж попередніми днями. Цьому є цілком логічне пояснення, тому що багато хто і досі відсипається після напруженої ночі, коли тут чекали на штурм Євромайдану. Взагалі, порівняно з останніми днями, коли Майдан Незалежності бринів, як натягнутий нерв, сьогодні тут певне розслаблення. Вдень перед мітингарями показували відеозвернення іншоземних делегацій, а активна молодь, яка хоче спрямувати кудись свою енергію у якесь правильне русло, організували тут свій футбольний турнір, його назвали Кубок Майдану. Зараз набирають команди для цього футбольного турніру. Вже зверталися до оргкомітету Євромайдану. Ті пообіцяли організувати хоча б якогось приза для команди переможниці. Грають футболісти просто на асфальті, не жаліючи ані своїх речей, ані своїх колін. Грають по 5 команд, по 5 чоловік, 7 хвилин. А якщо 2-0 або 2-1 до 2. То матч закінчений. А не падаєте на асфальті? Нервете? Падає, падає. Порвали джинси. О, то це вже порвали джинси. Ну, а я взагалі. І все одно продовжуєте грати? Так. Я на воротах стою. Оце ви так віддано грали, що порвали? Перемогли хоча б? Так. Разом із тим тут росте наметове містечко, особливо більшують кількість пунктів обігріву. Тут готуються до похолодання, яке в Києві вже от-от на днях прийде. Тут почнуть роздавати такі спеціальні рукавички, які самі нагрівають руки. Розривається і при взаємодії з кислородом, з киснем, нагрівається до 65 градусів. І триває там 2-3 години. Можна в кармани, потім руки, або в кулаки. Активне життя на Майдані Незалежності повернулося ближче до 5-ї години. Тоді мітингувальники пішли пікетувати Генеральну прокуратуру. А зараз на Майдані вже виступає ведучий на сцені, вже розігрівають публіку гурти традиційно. Ближче до 7-ї години перед мітингарями виступлять лідери опозиції. Віто? Так, Борисе, дякую тобі.